відзначився понеділок, 23 листопада, в інформаційному просторі Кременчука. Уже готові розповісти кременчуцькі новини. Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні у випуску. Кременчуцькі поліціянти отримали посвідчення учасників АТО. У місті встановлюють головну новорічну красуню, а правоохоронці затримали крадіїв кабелю. Про це та інше в деталях вже за мить. Не перемикайте. Сьогодні у Кременчуці 72 правоохоронці, які несли службу у зоні проведення антитерористичної операції, отримали посвідчення учасників АТО. Дмитро Демиденко розкаже детально. У різний час у різних районах проведення антитерористичної операції несли службу кременчужани, співробітники органів внутрішніх справ. Заступник командира роти Кременчук Андрій Левицький потрапив у зону АТО 18 жовтня 2014 року. Служив разом із побратимами поблизу селища Кримське Новоайдарського району. Виконував з товаришами завдання з охорони громадського порядку, затримував ворожих коригувальників, протидіяв диверсійним групам противника. Правоохоронець неохоче згадує час на передовій. То був інший світ, страшний і жорстокий. Там другий мір. Там кожнодневні були, працювала артилерія, що з нашого боку, що з іншого. Тобто кожен день ми були під обстрілами. Ну, і от. Це було страшно. Тобто, там все зовсім по-іншому. Всі наші земляки захищали правопорядок та незалежність нашої держави зі зброєю в руках. Майже всім приходилося бувати під обстрілами бойовиків. Багатьом вступати в бій з сепаратистами. Некоторі бандити і негодяї намагаються нам все одно диктувати свої умови. Не благодаря таким, як ви, офіцерам, сержантам, міліції, зараз уже поліції, такого цьому не бути. Я горд тем, что у меня есть такие коллеги, как вы. Вам всем это честь и хвала за то, что вы с оружием в руках отстаивали независимость нашего суверенитета, нашей страны. Я вам желаю удачи, вам, вашим близким, родным. Благодарен вам за то, что вы вернулись все живыми и здоровыми. И все-таки то, что мы делаем это правильно. 72 кременчуцькі правоохоронці отримали посвідчення учасників АТО. І, відповідно, пільги цим статусом передбачені. І це найменше, що може зробити для своїх захисників українська держава. Центр міста потопає у листі та смітті. Таку картину зафіксували сьогодні кременчуцькі новини в самісінькому центрі Кременчука. Городяни ж скаржаться, комунальники ігнорують свої обов'язки. Відеодокази далі. Аби відзняти цей сюжет, нам навіть не довелося виїжджати у віддалені райони міста. Вулиця Бутиріна потопає у смітті. Це гілля лежить тут із минулого тижня, розповідають мешканці. Роботу зробили, а от залишки деревини комунальники не вивезли, бідкаються люди. Не вивозять, а не дощ пішов, тому не мокла. А спіліж, мабуть, ну, где-то, може бути, в суботу, в четвер. Переходимо через дорогу. У цьому дворі сміття вивозять вкрай рідко, розповідають мешканці. Таким чином, купа опалого листя обросла ще й сміттям будівельним та побутовим. Збирають дуже рідко. Листя зібрали, побросали дворники. А ці купи лежать поряд із центральним пологовим будинком. Гори невивезеного опалого листя тут лежать кожні 20 метрів. І, судячи з усього, лежать давно. Адже до листя вже потроху додаються ще й побутові відходи. А от куди дивляться комунальні служби – незрозуміло. Нещодавно відремонтований дах будинку номер 14 по вулиці Халаменюка протікає і псує стелі в квартирах на п'ятому поверсі. Про це нашим журналістам повідомили мешканці багатоповерхівки. Детальніше побачите у наступному сюжеті. Наталя мешкає у квартирі на п'ятому поверсі. Жінка просто у відчаї. Стеля в помешканні протікає, а все через покрівлю, яку комунальники почали ремонтувати ще влітку. Вони почали робити в кінці іюня. И вот это до сих пор они ее делают. До сих пор делают. Позвонила Добробыт, мы в курсе, звоните в горисполком. Позвонила в горисполком, мы тоже в курсе, потерпите. И вот, вот это вот, до сих пор мы терпим вот это. И изо дня в день по голове вот это бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах-бах. Наталя відзначає, нещодавно зробила в квартирі євроремонт. Тепер через недобросовісне виконання робіт підрядником керуючої компанії жінці знов доведеться витрачати кошти на ремонт. Пішов перший дощ, у мене на тому вікні, кімната виходить на ту сторону.
Вот есть козырьки, и там они поснимали этот самый рубероид, и оно начало капать мне сначала на этот самый, на отлив. И вот это, представьте, каждую ночь дождь идет, и вот это по мазам оно мне не капает. Сделала замечание, все сделаем, сделаем. Сегодня утром выхожу, тыче подъезд, до первого этажа лужа стояла, а вот я пришла с больницы, как глянула, у меня проходная над счетчиком, вот такие прямо стоит, и этот самый, и спальня тыче. Євроремонт сделала, называется. На управляючу компанію скаржиться і мешканець цього ж будинку Олександр. Чоловіка обурює те, що комунальники не вивезли бітум, який зняли з покрівлі влітку. В кінцевому ітогі тут до сих пор воно лежить, я ж говорю, з июля місяця, от як я уїжджав. Машини, які там таксисти під'їжджають, не знаю, що воно тут лежить, воно ночі різко заворачують, машини всі там пороги калечать. В общем, и никто не с этим не хочет бороться. Тут, я не думаю, что тут столько много усилий, чтобы приехать, загрузить его, этот, ну, максимум час-два часа времени, щоб позагрузити і вивезти якогось за гора. За словами чоловіка, ця гора будівельних залишків вже перетворюється на звалище сміття прямо поруч із будинком. Молодіж там стоїть, приходиться виходити замечання. Там стоїть, попили кофе, нет, щоб пройтись, вибросить. А так пройшло, викинула, бички туди бросають. Тут скоро, я не знаю, з під'їзду не можна буде вийти. Столько мусора, сигарети, стаканчики з-під кофе, бички, бутилки. Ну, как бы люди, і какой-то пластик валявся, много було проблем. Коли ж нарешті комунальники ліквідують проблему цього будинку, питання поки що залишається відкритим. Від сьогодні на площі Незалежності розпочали встановлення головної ялинки Кременчука. Традиційно 20-метрову новорічну красуню планується відкрити 19 грудня на День Святого Миколая. Кременчуцькі новини вже повідомляли, що естафета новорічних ялинок стартувала у місті минулого тижня. Першу прикрашену ялинку встановили на будівлі одного з магазинів на вулиці Леніна. Вихідними новорічна красуня з'явилася і біля торговельного центру «Амстор». А відсьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» встановлюють на площі Незалежності головну ялинку. Стартували трохи раніше, ніж зазвичай. Пояснюють, завчасно, поки погода сприяє. Погодні умови складні, і хочемо перестрахуватися, щоб успіти вовремя її встановити. На площі бригада працюватиме впродовж світлового дня, та задля їх комфорту неподалік встановили будку для обігріву людей. Якщо вдруг похолодає, жінки наші будуть внизу розбирати веточки. Наразі бригада з допомогою вишки кріпить каркас. Після того з гілок збиратимуть власне 20-метрову ялинку і вже потім її прикрашатимуть. Завершити роботи мають десь за два тижні. Ёлочку ми повинні здати відкриття 19 числа, як звичайно, із року в рік нічого не змінюється, в ілюмінації особих змінень не буде. Поки комунальники працюють, маличу приводять спостерігати за народженням головної ялинки Кременчука. Подивитися, як встановлюють ялинку новорічну. У мене дитина дуже полюбляє спостерігати, як працює велика техніка, але ось він трошки злякався. Погуляти і подивитися на ёлку, як її строють. Сніг треба, щоб був, тоді буде й настрій. От, время, щоб хороше, тихо було в мирі, в місті. А ялинка піднімає настрій? Ялинка підніме, да, я думаю. Не знаю, чи коли ёлку вже ставлять. Нічого не знаю, як люди працюють. Я теж починаю скипанятися. Кременчуцький клуб підтримки переселенців цієї суботи вкотре організував зустріч переміщених осіб з Донбасу та Луганщини із психологами. Як фахівці допомагають адаптуватися новим жителям у місті, побачите у наступному сюжеті. У теплій атмосфері за чашечкою чаю психологи проводять тренінги із вимушеними переселенцями, допомагають їм подолати свої страхи, налаштовують на позитив. Кожна зустріч несе психологічну роботу індивідуально з кожним. Построєна вона на темі, да? Ми працювали зі страхом, ми працювали з тривогою, ми працювали з чувством обіди, а сьогодні от така от чувство радості. Нові мешканці Кременчука розповідають не лише про свої проблеми, а й охоче діляться гарними новинами, які відбулися у їхньому житті. Як говориться, час лечить, мені зараз стало легше. Угу. От, в принципі, у мене все добре. Угу. Я наконец-то себе купила зимні сапоги. У ребенка вилізла два клика, ми цей період пройшли, слава Богу. Через бої та обстріли Наталія, що будучи вагітною, була вимушена покинути рідну домівку у Донецьку. Наразі у жінки все добре, а спілкування з психологами та іншими переселенцями допомогли їй швидше адаптуватися у новому місті.
Во-первых, мы общаемся со своими переселенцами, со своим населением, в котором мы раньше жили. У нас общие есть интересы, и благодаря девочкам они нас психологически поддерживают, все равно у нас осталась травма. Потому что, допустим, как я была беременна на 7-м месяце, мне это очень тяжело удалось. Мне психологически нас поддерживают, всякие тренинги устраивают. Помогает, спасибо им большое. Психологічні тренінги та спілкування допомогли і мешканці Горлівки Ларисі Степанівні. Все розкажуть, у кого плохо, у кого хорошо. Друг друга стараємося підтримати. Атмосфера хороша. Дівчатки, от Оля, прям так, ну, обхажують нас. Все нормально. Як то кажуть, світ не без добрих людей. Такі заходи у Кременчуці проводять щосуботи за фінансової підтримки програми розвитку ООН в Україні та уряду Японії. Сьогодні відбувається зустріч клубу підтримки переселенців, який функціонує в рамках проєкту «Психологічні послуги для внутрішньо переміщених осіб Полтавської області», який реалізується в Полтавській області Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій. Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді співпрацює в цьому напрямку з комітетом. Окрім підтримки, переселенці тут отримують психологічне розвантаження, емоційну підтримку, також працюють над своїми переживаннями, емоціями, страхами, тривожністю. Кременчук – місто доброзичливих людей. Тому кременчужани і надалі сприятимуть створенню усіх умов, аби нові жителі нашого міста почували себе комфортно та затишно. Минулої суботи на базі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбувся другий міжнародний форум IT-Trends-2015. Щорічний захід зібрав фахівців передових R&D-компаній для обговорення трендів у галузі інформаційних технологій. Інформаційні технології – це велика кількість взаємопов'язаних наукових та технічних галузей знань, які вивчають і застосовують на практиці методи створення, опрацювання, зберігання, захисту та передачі інформації за допомогою обчислювальної техніки. Вони усьогоденні, за ними, безумовно, і майбутнє. Інформаційні технології розвиваються просто божевільними темпами. Ще 10 років тому мало хто мав мобільний телефон, а сьогодні за допомогою практично кожної мобілки можна увійти в інтернет, який, власне, і сам у звичному для нас вигляді з'явився менше 20 років тому. Отже, роль інформаційних технологій у сучасному світі важко переоцінити. Ми організуємо вот эти форумы, он у нас сейчас второй форум проходит, для того, чтобы специалисты могли обменяться мнением, могли представить свои разработки. Самое главное, это чтобы студенты могли перенять опыт именно практических разработок и посмотреть, что сейчас делается на острие IT-технології. Форум зібрав фахівців IT-компаній з Києва, Харкова, Дніпропетровська, Полтави та Кременчука, а також студентів із різних міст України. Саме такий обмін досвідом між студентами та спеціалістами-практиками і є запорукою розвитку інформаційних технологій. Дана конференція направлена в першу чергу на підростаюче покоління, на студентів, на майбутніх спеціалістів, і во вторую чергу на текущих спеціалістів, які працюють професіонально в цій сфері. І саме головне – це обмін досвідом и получение новых знаний, потому что фактически только на таких мероприятиях вы можете встретить действительно интересных людей из других компаний, из других городов, обменяться с ними опытом, там, пообщаться, увидеть интересные доклады и, опять же, пообщаться с докладчиками, которые часто являются экспертами, признанными в этой сфере. Організатори форуму ставили за мету продемонструвати місцевим IT-фахівцям те, що можна розширити свою діяльність і не обмежуватися лише програмуванням та веб-дизайном. А студентам довести – можна займатися науковими дослідженнями і при цьому пристойно заробляти. Стратегічна ціль – це, ну, прежде всего, привлечення студентів к науці, привлечення студентів к обученню і самообученню. Тобто наша стратегічна задача – це реально підготовити кадри для ринку труда, щоб такі компанії, як Altexsoft, могли прийти і сказати, що смотрите, у вас такі замечательні спеціалісти, у вас такі замечательні студенти, і ми дуже раді, що вони у нас працюють. Чотирьох викрадачів кабелю спіймали на гарячому. Всього два випадки – один на вихідних, а один сьогодні зранку. Затримані зовсім молоді хлопці. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі. Вихідними про крадіжку кабелю на вулиці 60 років Жовтня, скоєну молодиками віком 17 та 19 років, до поліції повідомили місцеві мешканці. Двоє чоловіків 96 та 98 року народження викрали кабелю на близько 1000 гривень.
Даний кабель був розміщений на багатоповерхівці, звернулись місцеві мешканці, оперативно відреагували та в подальшому затримали. Затримані кременчужани вже потрапляли до поля зору правоохоронців за подібний злочин. А сьогодні зранку ще двоє правопорушників вже вдруге попалися на гарячому на вулиці Радянської армії. Затримано двох чоловіків, які місяць тому вже також затримувалися, скоїли вони крадіжку також дроту. Сума збитку в даному випадку зараз підраховується. Всі чи чотири чоловіка зараз дають показання слідчим Кременчуцького відділу поліції. Та в подальшому матеріали кримінального провадження будуть направлені до суду. Окрім відшкодування заданих збитків, затриманим загрожує до 3 років позбавлення волі. 22 листопада у Кременчуці було зафіксовано ще один інцидент. До лікарні з алкогольним отруєнням потрапила 15-річна дівчина. За попередніми даними, встановлено, що неповнолітня вживала коктейль в одному з розважальних закладів міста. Неповнолітня 2000 року народження, кременчужанка. На даний час з нею працюють фахівці кримінальної поліції у справах дітей. А ось нічний клуб за продаж алкоголю неповнолітнім можуть позбавити ліцензії на продаж спиртного. Якщо встановлено, що даний заклад все ж таки продали неповнолітній алкоголь, той самий коктейль, який подальшому, скажімо так, призвів на лікарняне ліжко дану дитину, на даний заклад буде складено адміністративні матеріали та в подальшому направлення на позбавлення ліцензії. Окрім того, що перевіряється заклад, також буде проведено профілактичну бесіду як з дитиною, так і з батьками. Батькам, в свою чергу, потрібно звертати увагу на своїх дітей, знати, де вони відпочивають, з ким відпочивають, і що вживають. Якщо в дитини є алергічні реакції або ж інші на алкоголь, якось потрібно на це реагувати не тільки правоохоронцям, а й самим батькам. Хокейний клуб «Кременчук» завершив виступ у континентальному кубку. Завершив невдало. Підопічні Дмитра Підгурського не зуміли виграти жодного поєдинку у французькому Руані. Втім, величезним плюсом є те, що кременчуцькі хокеїсти здобули досвід виступу на міжнародній арені, а також подарували своїм вболівальникам безліч цікавих моментів. У першому матчі півфінального етапу континентального кубку кременчужани поступилися білоруському «Шахтарю» із Солігорська. Поступилися з великим рахунком 0-6. Але ця поразка була прогнозованою, адже суперники наших земляків були об'єктивно сильнішими. Звичайно, господарі турніру «Руан Драгонс», які небезпідставно вважалися фаворитами, налаштовувалися на новачка кубкових баталій серйозно. Та й Кременчук не збирався здаватися без бою. І цей бій хокейна дружина Дмитра Підгурського французам дала. Хоча початок протистояння наші провалили. У першій 20 хвилинці кременчуцькі хокеїсти пропустили 4 шайби. Засмутили ж драконів лише один раз, відзначився Севастьян Карпенко. Він закинув, реалізувавши боліт. У другому періоді кременчужани самі не закинули, а французам дозволили це зробити двічі. А у заключному відрізку гри уболівальники побачили багато гольових моментів та закинутих шайб. Господарі розслабилися і почався відкритий хокей. У підсумку 7-3 на користь Руану. Хотілося, дуже хотілося нашим землякам здобути бодай одну перемогу на турнірі. Та польський ГКС «Тихи» теж виявився непростим суперником. Українці полякам нічим не поступалися, але, мабуть, зіграв свою роль досвід. Все ж таки, поляки його мали побільше. Поразка в останньому двобою півфінального турніру континентального кубку залишила підопічних Дмитра Підгурського на останньому місці у групі. Але виступ хокейного клубу «Кременчук» у престижному турнірі – це вже серйозне досягнення. Тож, варто подякувати нашим хлопцям за закинуті шайби та справжню чоловічу боротьбу. Синоптики прогнозують на завтра хмарну та дощову погоду. Температура вночі плюс 3, вдень плюс 5 градусів. А на завершення нагадую, завтра відбудеться перша у новій каденції сесія міської ради. Саме на цьому пленарному засіданні керівних повноважень набуде новообраний міський голова Віталій Малецький. Також на засіданні сесії буде розглянута низка організаційних питань. Докладно про цей важливий для Кременчука день побачите вже завтра у випуску «Кременчуцьких новин». До зустрічі, на все добре. Бережіть себе.